Змінити занедбані схили. Незабаром оголосять конкурс на проєкт упорядкування території під бульваром Жванецького. Участь можуть взяти фахівці з усієї України. Перші три переможці отримують гроші, а проєкт, що посяде перше місце, втілять у життя. Яких пропозицій очікують організатори, дивіться у нашому сюжеті. Ці схили відомі своєю занедбаністю та брудом, хоча розташовані майже у самому центрі міста під бульваром Жванецького. Чи не найперша асоціація одеситів з цим містом знайдений колись тут труп? Він пролежав цілий рік, перш ніж його випадково побачили. Поліпшувати ситуацію будуть за допомогою конкурсу. Запропонувати свій проєкт упорядкування горизвісних схилів зможуть фахівці з усієї країни. Відбір претендентів розпочнеться вже в листопаді. В першу чергу, це, звісно, професіональні архітектори, сертифіковані, команди проєктувальників, студенти, ну, тобто спеціалісти, ландшафтні архітектори, обов'язково, тому що це, ну, достатньо унікальна для міста площадка з серйозним ландшафтом, і на ній потрібно буде, ну, проявити всі свої вміння. До речі, до самого конкурсу організатори теж готувалися ретельно. Впродовж 2,5 тижнів вони стежили за тим, як зараз використовують цю територію. Скільки тут гуляє людей, який потік транспорту та, головне, дізнавалися в одеситів, які саме зміни вони хочуть тут бачити. Ми проводили дослідження касательно транспорту, історії, користування цим пространством не тільки з самим сквером, а з сусідніми вулицями, опрашували жильців. Жителей города. Точно там не может быть никаких коммерческих объектов. Точно нужно очень лояльно работать с ландшафтом, историческим наследием. Історично так склалося, що ця територія раніше була околицею Одеси, розповідають фахівці. Ця місцевість найменш досліджена археологами. Тож, ймовірно, що під час безпосереднього проведення робіт на схилах тут можуть знайти і старовинні артефакти. Це не був епіцентром Одеси. Це важливе місце, тому що воно знаходиться між карантинною і водяною балками для водоснабження цього міста. Ну, в принципі, там були окраїні поселки, звісно, в самому початку основання міста. Переможця конкурсу визначать у квітні 2019 року. Загалом призовий фонд становить 300 тисяч гривень. Обирати найкращі проекти буде 9 членів журі. Серед них архітектори зі Львова, Києва та Харкова. Втім, перемога у конкурсі – це лише перший крок до перетворень занедбаних схилів під бульваром Жванецького. Далі потрібно буде розробити робочий проект, знайти підрядника і лише тоді перейти до втілення ідеї у життя. Ксенія Сітінська, Ігор Казанджи, Євген Ячменцев та Олексій Філіпов, 7 канал.